партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 9 березня 1814 року народився український поет та художник Тарас Григорович Шевченко. У суботу з нагоди 199-ї річниці від дня народження Кобзаря об 11-й годині до пам'ятника Шевченку покладатимуть квіти. На урочистості запрошують тернополян та гостей міста. А от чи сприятиме святковим заходам погода, ми дізнаємось уже за мить. Добрий день, доктор Роман. Хочу сказати прогноз погоди на 9 березня. По області буде хмарно, часом мокрий сніг. Місцями ожелить, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 0 до 5 градусів морозу. Вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Добрий день, я б хотіла прочитати погоду на 9 березня. По місту хмарно, часом мокрий сніг. Місцями ожеледиться, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. 9 березня – Іванів день. За народними спостереженнями цього дня птахи звивають гнізда, а перелітні птиці повертаються додому із теплих країв. А в мене все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою, а погода цьому нехай обов'язково сприяє. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.